Прийшло повідомлення про замінування. Більше я вам нічого не можу сказати. Надійшла інформація про ймовірність знаходження в даному приміщенні вибухівки. І в зв'язку з цим вживаються всі заходи для того, щоб убезпечити максимально всю територію, як прилеглу територію до цього приміщення. Проведено евакуаційні заходи, виведено людей з приміщення. Інші заходи, що стосуються, які направлені на виявлення або на обстеження цієї території. Наразі працюють вибухотехнічні служби і кінологічна служба працює. О 18:07 зареєстровано повідомлення в черговій частині Хмельницького відділу поліції.